17 і 18 травня 2023 року російські нацисти здійснили кілька хвиль ракетних атак України з різних напрямків. Загалом рашистами було випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. З літаків стратегічної авіації, двох Ту-160 та восьми Ту-95, випущено 22 крилаті ракети Х-101 Х-555. З кораблів у Чорному морі випущено 6 крилатих ракет «Калібр». З наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів випущено 2 крилаті ракети «Іскандер-К». Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено 29 крилатих ракет. Також збито 2 ударні безпілотні літальні апарати типу Шахет-136-131 та 2 розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня. On May 17 and 18, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 29 cruise missiles, from 31 were launched. 2 Iranian-made attack drones of the Shahed-136-131 type and 2 reconnaissance drones that were used by Russian Nazis to attack of the Ukrainian civilians.